Вибори директорів шкіл проводитимуть у Житомирі. Це нова схема призначення керівників загальноосвітніх закладів. Аби обійняти вакантну посаду, кандидати мають змагатись у конкурсі, а найбільш гідного серед претендентів обиратиме комісія. Так прописано у наказі МОНу. Відмінностей від попередніх процедур досить багато. Чому? Тому що на сьогоднішній день утворюється конкурсна комісія для проведення конкурсу щодо директорів шкіл, яка є різноплановою, різнобічною, охоплює різні, якби такі суспільні категорії. А саме комісія включає 4 представники від батьківства. Наголошую, не від батьківського комітету обов'язково, а просто від батьківства. Потім 4 представники від педагогів даного закладу, до якого проводиться конкурсний відбір, і 4 представники і директорів інших шкіл. Крім того, в нашій комісії представлений департамент освіти міської ради. Склад комісії дозволяє максимально оцінити компетентності, вміння і знання і потенціал кандидата. Претенденти на посаду складатимуть тести зі 100 запитань та мають розв'язати ситуаційні задачі. Якщо людина успішно складе ці етапи, то вона переходить до відеопрезентації. Тобто кожен кандидат має презентувати на громаду шляхом висвітлення на сайті міської ради і висвітлення на сайті департаменту освіти своєї презентації про перспективи роботи закладу. Хочемо мати можливість вибору найдостойнішого. Ми не хочемо, щоб прийшла одна людина або взагалі ніхто не прийшов. І навіть якщо прийде одна людина, це не говорить про те, що її 100% приймуть на посаду керівника закладу. У Житомирі першим навчальним закладом, де обиратимуть директора за новою схемою, став ліцей номер 25. Заяви подали декілька кандидатів. Колективі очікують нового керівника та сподіваються, що у конкурсі буде неформальне змагання. Це в нас нове, скажімо, так? Тому я не знаю, як це воно там буде насправді, чи воно буде дійсно змаганням. Але якщо там буде все правильно, то я думаю, що це добре. Хай перемагає сильніший той, що вміє себе показати в нестандартних ситуаціях. Гарний менеджер – це безумовно. Гарна людина, порядна, досвідчена. Людина, яка зможе, скажімо, не просто так утримати звання ліцей номер 25 міста Житомира на тому рівні, який він був, а зробити ліцей номер 25 колискою, скажімо так, житомирського розуму. Ми всі перебуваємо в такому стані, нам цікаво, хто подасть на директора в конкурсну комісію документи, хто готується, хто хотів би бути в нас директором. Нам для колективу це дуже важливо. В сучасних умовах розбудови нової української школи має бути людина креативна, має бути людина з таким баченням новим якимсь, і нас має всіх якби організувати, допомогти, знайти якісь ще шляхи. Хоча школа в нас достатньо відома, вона має свій імідж. Про те, що обирають нового директора, знають і старшокласники. Учні мають свої очікування. Щоб він був більш простою людиною та більш комунікабельною, ніж всі інші кандидати. Сподіваюся, що прийде хтось з сучасними поглядами, хтось, хто зможе покращити нашу школу. Щоб не був директор такий страшний, кому страшно підійти, щось спросити, щоб директор був ближче к нам, ближче к дітям, щоб ми могли підійти. Случилось какое-то неприятное, чтобы мы не боялись подойти и что-то спросить. 28 листопада – останній день подачі заяв на участь у конкурсі на посаду директора ліцею номер 25. Протягом 2 тижнів комісія працюватиме з кандидатами, аби визначити переможця. Наступним навчальним житомирським закладом, де обиратимуть керівника, буде школа номер 7. Олександра Давидова, Віталій Савін, телеканал СК1.